Соперник, команда которой назвала вас, ну, самым лучшим соперником вот за все время, вот, которое здесь. Как думаете, с чем это связано и почему ви достойны такого звання? Я думаю, вони самі розуміють, що результат трохи не по грі. Вони виграли. Типу, я їх вітаю, але розгромний рахунок точно не мав бути. Тим паче, перший тайм ми виглядали... Для міні-футболу дуже... не розгромно, що? Я так скажу, для тих, хто загляне на... чисто на рахунок, може цілком не оцінить весь рівень гри і якість, тому що в першому таймі ми виглядали на голову сильніше. Я думаю, суперник погодиться. У нас було купа моментів. Суперника по суті нічого не було. Одна моя обрізка призвела до їхнього першого голу і пенальті. І 2-0 ми виходимо на перерву з таким рахунком, а самі не реалізували достатньо багато хороших, причому деяких 100% моментів. В другому таймі чуть-чуть посипались, суперник відчув гру, ми десь, можливо, втомилися, і вони реалізували свої моменти. Ми, знову ж таки, змогли реалізувати лише один. Хочу відмітити вратаря суперників, я десь його пізнав, вже з ним грав, він з хорошого рівня, здається, за Україні центр, команда з Броварі, він виступає. Хороший цей дуже голкіпер, він багато виручив. Я думаю, якби не він, то ми б ще 2-3 м'яча вкинули б і, можливо, рахунок зовсім інший був би.